знаю Пашкуляка Артура дуже давно, ще коли вчився у нашій школі. Для села, так як він обирався два скликання депутатом від села Верхній Коропець, значить, дуже багато допомагав. Він допомагав з вуличним освітленням, допомагав Артур також у асфальтуванні доріг. Ну, взагалі таки все на сесіях районної ради відстоював жителів села. Хто до нього коли звертався, значить він старався, що було в його силах, допомогти. Артур Васильович, будучи депутатом від нашої громади районної ради, він, коли ми до нього зверталися з проханням, там він неодноразово нам допомагав вирішувати матеріальні питання щодо ремонтів і виділення коштів із районної адміністрації, порушував клопотання перед районною адміністрацією, перед районною радою. Було разом з сільським головою, сільською радою і районною адміністрацією виділено кошти для ремонту другого поверха дошкільного навчального закладу. Вирішувалися такі поточні питання для виділення коштів для облаштування там подвір'я, надвірного інвентаря. Артур Пашкуляк, наш мешканець нашого населеного пункту. На цей термін вибрали депутатом районної ради. Ми з ним співпрацюємо. Я як голова, і він як депутат районної ради. Ну і думаємо про розвиток наших сіл, про благоустрій наших територій. Разом у місті, наприклад, якщо його потрібна допомога, я звертаюся до нього теж. Ми його знаємо як ще з малку. Виховувався у чудовій сім'ї, добропорядній. Як депутат районної ради, ну, ми його вже збирали два рази. Приходить в школу, наприклад, цьому році подарував діткам всім від 1 по 11 клас подарунки. Вулиці допомагав, і асфальт допомагали строїти. Я ще до нього обращав пару разів, бо треба було мені допомогти з грішми, там, коли я йшов на операцію. Каже, дядя Вася, яке то не питання. Вчився він добре, на хорошому рахунку був завжди, хороший товариш був. Дуже прекрасний такий чоловік, завжди з своїми дітками.